Мешканці вулиці Світлодарська скаржаться на погане водопостачання. Написали петицію, в якій зазначили всі негаразди. Петиція набрала більше 250 голосів, тож її розглянули депутати на засіданні постійної комісії з питань комунальної власності та міського господарства. Автор петиції Елла Покатиленко каже, мешкають по вулиці Світлодарській близько півроку. Постійно страждають без води. Води постійно у нас немає. Постійно ми залежимо від того, ну, якби навіть графіка немає води. Постоянно приходится набирать тазы, баклажки. Вода появляется 12 в час ночи и пропадает в 5 часов утра. То есть живем мы ночью, как бы жизнь ведем ночную. Как бы очень, и как бы вопрос этот не решается. Водоканал, сколько раз мы обращались, проблем не решается. Как бы отписки, как бы отговорки и все. Петиция набрала необхідну кількість голосів, тож вона дійшла до депутатів. Спеціалісти управління житлово-комунального господарства негаразди з водою цій п'ятиповерхівці пояснюють скороченням подачі питної води компанією «Вода Донбасу» та відсутністю насосних станцій у цьому та подібних будинках. В зв'язку з недодержанням договірних умов в частині сплати за спожиту питну воду щомісяця КП компанія «Вода Донбасу» скорочує обсяг питної води на місто. При проведенні сплати водопостачання трохи збільшується по окремим водоводам. Слов'янською міською радою було направлено листа президенту України. Ми отримали листа, що його передано на розгляд Верховній Раді щодо наших заходів, які будуть в подальшому вживатися. За словами Ольги Заруби, вже розроблено проект програми розвитку водопровідного господарства. Одна з її цілей – скорочення обсягів покупної води та збільшення подачі води від власного поверхневого водозабору через фільтрувальну станцію.